Бориспільці зробили свій вибір. За результатами голосування по одномандатному виборчому окрузі лідером є Сергій Міщенко. За нього проголосували майже 35,7% виборців. Це 9820 осіб. На другому місці – Володимир Борисенко. За нього віддали свій голос 26,8% виборців. Це 7363 осіб. На третьому місці – Ярослав Годунок. З результатом 9,3%. На четвертому місці Савченко 6,3%, на п'ятому Калашник 5,1% і на шостому місці Жук 2,5%. Ось так розподілилися у нас голоси, всі інші вже набрали 0, і там далі. Дуже незначний відсоток. Серед політичних партій найбільше голосів у Борисполі отримав блок Петра Порошенка – 23,9%. На другому місці – Народний фронт – 23,8%. На третьому місці – об'єднання «Самопоміч» з результатом 17,1%. Далі – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 6,4%. Радикальна партія Олега Ляшка набрала 5,8%. У «Батьківщини» – 5,4%. І за опозиційний блок бориспільці віддали 2,8% своїх голосів. Загалом у Борисполі вибори відбулися без порушень, наголосив міський голова Анатолій Федорчук. Це вперше, де не ставилася задача, яка політична сила і скільки відсотків повинна набрати. Я і тоді цьому супротивився, а зараз взагалі не було нічого абсолютно сказано. Тому нашим людям були створені всі умови в нашому місті Борисполі для того, щоб вони могли вільно, демократично виразити свою симпатію до тої чи іншої політичної сили або до того чи іншого кандидата. Тому можна чесно сказати про те, відверто, що вибори пройшли в місті Борисполі чесно і демократично. Явка на парламентські вибори була досить низькою, порівняно із президентськими виборами, і становить лише 55%, зазначила заступник міського голови Людмила Пасенко. Дійсно, у нас за списками виборців, у нас на сьогоднішній день, які мають право голосу, проживає в місті Борисполі 49975 чоловік. Правда, явка осіб була, які мали право проголосувати по мажоритарному округу, це 27504, по загальнодержавному багатомандатному округу мали право проголосувати, прийшли проголосувати 27747 виборців. Тобто ми подивилися, якщо десь 500 чоловік у нас змінили місце голосування без зміни виборчої адреси, з них десь більше 300 чоловік – це були саме жителі Донецької, Луганської області, то на вибори прийшло десь 240 чоловік – це жителі Донецької, Луганської області. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».